Лебеді, дикі качки та чайки. Ці птахи добре адаптувалися в Ужгороді. Біля пішохідного мосту в центрі міста вони вже чекають жителів з ласим шматочком хлібу. Чути чайок ще здалеку, а людей вони зовсім не бояться. Їдять смаколики, які для них підготували мало не з рук. Ужгородці та гості міста кажуть, чайки вже стали ще одною візитівкою міста. А потім ще потім купимо? Так. Давай. Утка! Не було їх, взагалі не було. Не було, не було. Вони потім почали прилітати так. Ну коли є, коли не є зиму, знають не бити, а так прилітають.